Наразі ми бачимо в аеропорту на злітній смузі активно працює будівельна техніка. Її дуже багато і це дуже приємно бачити. Зараз працівники завершують проводити ресайклінг, тобто вони двома рециклерами проводять підсилення основи з додаванням бітумів. Як це відбувається і що це за процес, ви можете подивитися на моєму попередньому відео, тут вам підсказочка, там дуже гарно описано і показано, як, що таке ресайклінг і як це відбувається, тому заходьте, дивіться. Значить, закінчується цей процес, в принципі, роботи підходять до завершення по цьому етапу робіт і починаються активно готуватися роботи по укладанню нижнього вирівнюючого шару покриття. Як ми бачимо, працює грейдер, тобто проводиться підсипка, тобто проводиться вирівнювання основи, де треба підсипа, де треба, тобто, наприклад, щісується, да, тобто злажується. Одним словом, зараз ви бачите оці дерев'яні колошки. Це все зроблено для того, щоб можна було основу взагалі підготувати, зробити нахили, зробити рівну основу. А от далі, наприклад, ми бачимо, там вже йдуть металеві колошки. Це вже зроблено, це вже підготовчі роботи для укладання саме асфальтного вирівнюючого покриття. Буде натягнута струна, то це для будівельників, для асфальтоукладчиків, які будуть йти і безперервно укладати асфальтне покриття. І саме по цим міткам, по цим стовпчикам буде відбуватися процес безперервно, щоб вони йшли. І, ну, тобто це для них буде як орієнтир. Тому в цьому плані зараз роботи так само, ви бачите на відео, тривають, встановлені вже ці стовпчики. Тобто взагалі, якщо порівнять із перших днів, то ми бачимо вже виконаний значний обсяг робіти. Ми вже зараз можемо побачити, як змінюється покриття злітної і посадкової смуги. Крім того, ми бачили, як лабораторія, тобто там, де лабораторія проводила дослідження і вивчала, з чого складається основа і подушка злітної смуги. Ось, до речі, можете зараз подивитися, як я саме оглядав, як проводилось лабораторне дослідження. Увагу, дивіться. Так, ось, як ми бачимо, тут проводяться лабораторні дослідження. З чого взагалі тут стоїть наша злітна смуга. От, як ми бачимо, в самому низу, тут не видно, йдуть такі от здорові булижники. Щебенки, ну я не знаю скільки, десь сантиметрів 30, мабуть, не більше. Там вон пісок, глина і все інше. І от іде вже, в принципі, основа, це асфальтне покриття, де проводять рециклером підсилення цієї основи. Ну і зверху ще, рахуйте, буде 6 сантиметрів вирівнюючого слоя, георішотка і потім такий от слой. Ось отак, отак от проводять і дослідження, і це все дуже серйозно. Тобто досліджують, наскільки навантаження може злітна смуга розраховувати, що знаходиться, яка основа, чи потрібно ще з основою щось робити. Ну, основа тут дуже хороша, дуже класна. З самого низу йдуть ось такі булижники. Ось. Ви можете уявити, да, яка основа. Тобто з самого низу йде отакий от великий щебінь. Потім йде вже трохи поменший, ось такого плану, зверху. От. І з самого верху, от тут ми бачимо під асфальтом, вже йде фракція поменша, тобто отакого плану йде щебінь. Тобто оце називається подушка, подушка злітної смуги Черкаського аеродрому. З чого вона складається? Це наглядний приклад, ось де проводять лабораторні дослідження. Тому роботи тривають і, як ми бачимо, техніка активно працює, будівельники працюють. Ми бачимо, активно підвозиться інша техніка, яка замінить рециклери, тобто це асфальтоукладчики, катки. Тому наступне наше відео вже буде не менш цікаве. Будемо спостерігати, як проводиться укладка асфальтного покриття. Приємно навіть подивитися, коли робота в такому русі, коли на смузі багато техніки і робота ведеться в повному обсязі. Адже не дуже багато залишилось таких сонячних і гарних днів для виконання таких складних і важливих робіт. Тому працівники підрядника всіма силами намагаються використати кожний сухий і погожий день для виконання саме цих поставлених робіт.
Адже наша наступна серія, вже ми покажемо, як саме відбувається процес укладання верхнього вирівнюючого шару асфальтного покриття. Адже зараз вже ведуться підготовчі роботи, ми вже бачили, там і асфальтоукладчик привезли, і катки, і закінчуються роботи по ресайклінгу. Тому наступне наше відео, я думаю, це буде десь через тиждень-півтора, ми вже вам покажемо, шановні глядачі, як саме відбувається процес укладання вирівнюючого шару асфальтного покриття в Черкаському аеропорту Черкаської злітної смуги. Тому залишайтеся з нами, слідкуйте за відновлювальними роботами на злітній смузі Черкаського аеропорту. Буде дуже цікаво і віримо, що наш аеропорт невдовзі почне приймати повітряні судна класу Boeing Aerobus. Тому віримо і продовжимо слідкувати. Залишайтеся з нами. Бачимо вже проведені роботи по ресайклінгу, тобто основа вже підсилена. Як ми бачимо, працівники зробили такі от відмітки, щоб контролювати рівень нахилу смуги. От, готується вже асфальтоукладчик, вже, тобто, закінчуються роботи по цим роботам і почнуться вже нарешті роботи по укладці вирівнюючого асфальтно-бетонного покриття. Як ми бачимо, працівники зараз активно виставляють мітки. Ну, ось одна із міток. Отакі от мітки, це йде, ну, по центру смуги. От вони йдуть аж в ту сторону. Тобто, іменно від цих міток почнеться, ну, регулювання по уклонам смуги. От. Ну, як бачимо, тут працівники підводять різні позначки. От. І вже, тобто, виставляються такі от стовпчики, такі от мітки. Це група для... це називається струна, так? Струна, так. Да. По-нашому струна. По струні.
Це висотні отметки. Так, а оце висота де виходить? Оце оце? Ну, так, висота задається, ви можете разом виходити. Це база. А товщина асфальта тут 20 метрів. Троса струюємо його підняти на яку висоту для себе, мені вдобно. Ну це буде сама вища точка, воно буде по ну, накали, так званий ноль, скажімо. Ага. Це для мене, для асфальтоукладчика, щоб він йшов рівно. Задається отметка. Отметка задається. Я її можу додати 6 см, я додаю собі там 20 см, щоб мені було вдобно йти. А плита буде ставити 6 см. Ага. Понімаєте? А я можу базу задати і 30 см, і 40. Ну це не то. Це не подоки асфальт, як ви думаєте. Це... Ага, все, я зрозумію. Це... Бо це ж... Я це... перший раз таке взагалі ну, просто бачу. Це висотні отметки, щоб він рівно йшов. Ну і ще я хочу, багато мене хто запитує, для чого ти знімаєш відео, для чого ти їздиш, для чого ти витрачаєш час. По-перше, це мені дуже цікаво. По-друге, я дуже люблю аеропорт. Я з самого дитинства, всі, хто мене знають, мої знайомі, друзі, рідні, знають, що я з самого дитинства, ну, крім тролейбусів, захоплююсь життям аеропорту. Я, як був маленький, став свідком, як він працював, тобто як активно літали літаки над Черкасами. І, на жаль, вже в дорослі роки, в шкільні роки, я став свідком, як цей аеропорт практично знищили. Дуже боліла душа, тобто я впевнений, що у кожного черкащанина болить душа за це підприємство і за наш аеропорт. Тому так само в мене боліла душа, і я вірив, що він все-таки колись стане із колін і почне відроджуватись. І саме для цього, саме для історії, я б сказав би, саме для історії я роблю такі от відео, фото. Адже це дійсно це історичний матеріал, який колись буде використовуватися в документальних фільмах про аеропорт. Я його ніде не буду приховувати, ніде не буду цей. Це буде відкритий матеріал, і кожен охоче, і журналіст, з телебачення, керівництво аеропорту зможе цей матеріал взяти і користуватися ним. Адже це дійсно це історія нашого аеропорту, це історія міста Черкаси. Тобто, коли аеродром, він проводиться реконструкція, він відроджується. От, і тому цей матеріал дуже цінний. І для мене, і буде він цінний і для керівництва аеропорту, і для міста нашого, і для мешканців нашого міста. Тому заради цього я і знімаю цей матеріал, ділюся цим матеріалом з вами. Можливо, не завжди якісно, не завжди гарно виходить, але намагаюся глядачу передати те, як саме, ну, як я це бачу, як саме відбувається процес і як взагалі відбуваються відновлені роботи. Бо я особисто до цього ніколи ніде не бачив, як дійсно проводиться реконструкція аеродрому, як будуються злітні смуги. Тобто цього практично отак ніхто не показував. От. Тому приємного вам перегляду, залишайтеся, я думаю, буде дуже цікаво. І будемо зберігати і примножувати історичний матеріал про наш черкаський аеропорт, про його відродження. Адже забіжу трошки наперед, адже в наступному році нас чекає не менш цікавий сезон, адже в наступному році у нас починається реконструкція аеровокзального комплексу, де ми також будемо обов'язково відслідковувати, як, що, за чим. Тому буде дуже цікаво і я думаю, в нас буде дуже гарний і якісний матеріал іменно із життя нашого аеродрому. Залишайтеся. Хочу висловити велику вдячність керівництву аеропорту Черкаси за надану можливість спостерігати за виконанням ремонтних робіт по відновленню злітної смуги Черкаського аеропорту. За надану можливість знайомити вас, глядачі, з тим, що відбувається зараз на смузі і з тим, що буде відбуватися на протязі відновлених робіт. Адже це безцінний матеріал історичний, який буде накопичений і буде збережений і в майбутньому буде використаний в документальних фільмах і ще в чомусь. Тому величезна вам вдячність. Дякуємо, що ви допомагаєте, сприяєте зйомці, сприяєте тому, щоб цей матеріал дійсно було зібрано і збережено. Дякуємо вам.